Було неймовірно затишно і неймовірно комфортно її читати. Він для мене жалюгідним завжди був ще з самого початку. Атлас настільки ідеальний, що аж тошнить. Всім привіт! Мене звати Варя, і я книжкова блогерка, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про другу частину дилогії «Покинь, якщо кохаєш», про книжку «Залишся, якщо кохаєш» від Колін Гувер. Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, то ви можете задонатити на платформі Buy Me a Coffee, посилання на неї є в описі під цим відео. Буду дуже вдячна. Ну а тепер можемо починати обговорення самої книжки. Що ж, якщо ви дивилися моє найпопулярніше відео, десь тут з'явиться зараз на нього посилання, де я розповідала про свої враження від всіх книг Колін Гувер, перекладених на українську, я там розповідала враження про першу частину цієї дилогії, але на той момент друга частина ще не вийшла, вона тільки була у перекладі, тому зараз я записую на неї окремий відгук. Видали цю книжку в нас видавництво Віват, як і попередньо, в них буквально ідентичні обкладинки, тільки текст помінявся на політурці. Тут такі обкладинки, якісь напівтверді, напівм'які, я такі рідко бачу, але вони доволі приємні на дотик і мені такі подобаються. Я насправді дуже довго чекала цю книжку, тому що «Покинь, якщо кохаєш» мені загалом сподобалися. І мені хотілося більше почитати про ось цю пару Атласа та Лілі, прочитати більше про Атласа, тому що в «Покинь, якщо кохаєш» його так не дуже багато розкривали. Тому ця книжка була для мене довгоочікуваною. Для мене ця книжка про якесь таке доросле, глибоке, але особливе кохання, коли ви розумієте одне одного, просто подивившись на одне одного, коли між вами є якийсь зв'язок, який не переривався роками, навіть коли вони спілкувалися. І, в принципі, я розуміла, в якому форматі вони будуть, тому що там після прочитання деякі казали, що це просто там якийсь подовжений епілог, скажімо так, але я, в принципі, і очікувала подовженого епілога, я хотіла такого. Я не хотіла якоїсь зайвої драми, я не хотіла другої «Покинь, якщо кохаєш», я хотіла якоїсь окремої трошки історії, іншої. Сюжет цієї книжки розпочинається рівно з того моменту, з якого і закінчилася попередня, тобто з цієї зустрічі неочікуваної Лілі та Атласа посеред вулиці через 1,5 роки після того, як у Лілі народилася донька. І вони обмінялись номерами. І тепер обидва мають надію на побудову якихось вже нарешті стосунків, надію на те, щоб бути разом. І вони цього вдвох насправді щиро хочуть, навіть незважаючи на те, що Лілі по перший час там боялася якоїсь реакції свого колишнього чоловіка Райлі, вона боялася, як він відреагує і так далі, але вона все одно йде на цей крок, вона хоче відновити спілкування з Атласом і побудувати з ним міцні стосунки, тому що в них взаємні почуття, і втратити це буде дуже і дуже нерозумно. В принципі, події в цій книжці відбуваються впродовж півроку, і, в принципі, вони починають потихеньку спілкуватися, вони починають будувати свої стосунки, так знаєте, повільно, без якихось зайвих інтриг, крок за кроком, без якихось страшних поворотів сюжету. І я цю книжку взагалі прочитала за кілька годин, буквально за вечір, через те, що мені було неймовірно затишно і неймовірно комфортно її читати. Вона мені, в принципі, сподобалася тим, що тут все було ось так спокійно, рівно, не так, як в «Покинь, якщо кохаєш». Тому що «Покинь, якщо кохаєш» мені сподобалось, але чогось не вистачало. І ця книжка для мене стала ідеальним доповненням для історії. Впродовж цих кількох місяців вони ніби заново знайомляться з собою, вони розповідають якісь моменти там з минулого, які вони не знали одне про одного. Вони ходять на побачення. Атлас також одна з крутих дуже сюжетних ліній, скажімо так, в цій книжці, це те, що Атлас дізнається про існування свого молодшого брата і забирає його під свою опіку від неблагополучної матері. І ось ця подія, як на мене, також розкрила додатково Атласа як персонажа, і загалом мені дуже сподобалося читати про те, як він, так би мовити, приміряє на себе роль старшого брата, роль опікуна. І це було мені дуже знайомо, тому що я старша сестра, і
Це було прям дуже класно читати. А Лілі у той самий час остаточно вже розриває будь-які там, знаєте, ниточки зі своїм колишнім чоловіком, з Райлі. Вона його залишає в своєму житті виключно як батька своєї доньки. Це вони з Атласом якось роблять в такому взаєморозумінні, в такій гармонії. Вони весь час одне одному допомагають, вони одне одного підтримують. І це, не знаю, це було прекрасно про це читати. А що ще прекрасно, то те, що тут частину сюжету дійсно займає сюжетна лінія про дітей. І відбувається ніби така побудова нової родини. І я дуже люблю про таке читати. Вони такі історії в мене викликають тільки якісь приємні емоції. Щодо персонажів тепер. Райлі мені було не шкода ані трохи, насправді, ні в «Покинь, якщо кохаєш», ні в цій книжці. Він для мене жалюгідним завжди був, ще з самого початку він мені не подобався. Він, як доросла людина, він не бере відповідальності за свої дії, він не контролює свої емоції, він не хоче якось змінюватися на краще. Він агресивний і, що найгірше, він чомусь вирішив, що може проявляти насилля до інших людей. Тому я дуже рада, що Лілі набралася сміливості, що вона пішла від нього. І незважаючи на те, що в них тільки не народилася спільна донька, я вважаю, що цей вчинок Лілі як персонажки робить її дійсно сильною і показує, що вона вчиться на помилках своєї ж матері. Сама ж Лілі для мене просто чудовий персонаж, я її дуже люблю, вона така чуйна, вона добра, вона не ідеальна, ні, вона така трошки може бути десь розгублена, десь втомлена, але вона дуже турботлива мати, вона дуже сильна, тому що змогла заради себе, заради своєї дитини вибратися з того кола насильства. І знаєте, деякі ще кажуть, що от Гувер не вміє писати про насильство. Для мене це також якась така суперечлива думка, тому що такі речі, вони не є загальними для всіх. Тобто у кожного такий досвід є індивідуальним. І герої цієї книжки, вони прожили його по-своєму. Вони пройшли крізь нього. І крім того, як персонажі книжки, вони прожили це доволі реалістично, як на мене. Атлас – це взагалі один з моїх улюблених персонажів у книжках загалом. Ті, хто мене знає, знають, що я не люблю читати про бедбоїв в книжках таких. Цей чоловік, він турботливий, він добрий, він вміє підтримувати, він має почуття гумору. Він просто такий простий, і в цій простоті є якась його краса. Він терплячий, він дуже мудрий, загалом. Але я б не сказала, що він також ідеальний. От я також слухала відгуки інших дівчат, і вони казали, що от Атлас настільки ідеальний, що аж тошнить. Для мене він не був ідеальним. В нього також є свої якісь проблеми. В нього також було важке минуле. Він іноді не може впоратися з якимись речами по-своєму. Він для мене не ідеальним, і цим він мене приваблює. Я вважаю, що авторам треба побільше писати про ось таких персонажів, живих, простих людей, котрі не мають якоїсь суперзапаморочливої харизми, за ними не бігають толпи дівчачих хлопців. Тому що ось такий він є, Атлас. Я справді дуже поважаю цього персонажа, навіть якщо взяти ситуацію, коли в цій книжці Райлі приїхав до Атласа, ось такий агресивний, хотів почати бійку. Але Атлас, він міг почати також бійку, але він проявив тут якусь свою, не знаю, мудрість. Він не став цього робити. І хтось може сприймати це за слабкість якусь. Але для мене ось такий прояв слабкості – це насправді найвищий прояв сили, якщо ви зрозуміли, про що я. Звісно, другорядні персонажі тут також дуже хороші, їх також показують з різних боків. Наприклад, я дуже здивувалася з того, що Аліса зраджувала Маршалу, і для мене це було таким шоком, але з іншого боку, Гувер знову ж таки ось тут показала, що, здавалось би, за ідеальною якоюсь картинкою можуть приховуватись якісь не дуже ідеальні речі, що ніколи не треба судити там з першого погляду. І ми ніколи не знаємо якісь деталі про життя, навіть, здавалось би, наших найближчих людей. Найважливіше для сюжету, що усі всі другорядні персонажі і
мама Лілі і її друзі, вони завжди її підтримують, і вони їй допомагають, і вони завжди на її боці. І ось це мене дуже захоплює, ось ця якась єдність заради спільної, близької людини. Загалом ця книжка читається дуже швидко, дуже легко. Вона мені сподобалася навіть більше, ніж «Покинь, якщо кохаєш», тому що вона була така комфортна. Коли я її читала, було відчуття, ніби тебе, знаєте, міцно обіймають. І я дуже тішуся все ж таки, що Гувер написала ось це продовження а-ля довгий епілог, що вона просто подарувала мені, як мінімум, такий вечір комфорту, вечір наповнений любов'ю. І я дуже рада, що герої цієї книжки все ж таки з'їхалися, одружилися, і все в них добре, тому що справді зараз дуже не вистачає таких хороших, добрих історій, тому що куди не глянь, в яку книжку не загляни, всюди якась жорстокість, якісь вбивства, якісь зради, і мені іноді не вистачає ось такого комфорту, як отут. Моя оцінка цій книжці 10 з 10. Якщо ви читали цю книжку, то пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші враження, ваші відгуки. Ну і на цьому все. Я дуже рада, що ви дослухали це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і до нових зустріч. Па-па!